Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням. Зворушлива дружба зав'язується між піонерами міста Сталіно і дітьми визволених наших єдинокровних братів у Західній Україні. Ребята Палацу піонерів приготували до жовтневих свят подарунки своїм новим юним друзям. Серед подарунків портрет любимого вождя товариша Сталіна, намальований обдарованим школярем Ванею Радіоновим. З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.